Летальна зброя від США та партнерів по НАТО. В Україну надійшла чергова партія військової допомоги. Остання хвиля пандемії. У ВООЗ припускають, що за кілька місяців захворюваність на ковід піде на спад. Справжній смак України. Як етноволонтери на Кіровоградщині збирали кулінарні рецепти сторічної давнини. Та я вітаю вас на Інтері. Далі говоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі поранено українського військового. Він у лікарні, його стан задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби 10 порушень режиму тиші, 8 із них із забороненої зброї. Біля Водяного та Попасної противник бив із мінометів заборонених калібрів, а неподалік Новозванівки застосував артилерію 122-го калібру. Крім того, наші позиції в районі Катеринівки та Причепилівки обстріляли з гранатометів та кулеметів. А ще останнім часом значно активізувалися ворожі снайпери. Перед цим сплеском активності на Донбасі було незвично спокійно впродовж кількох діб. Про те, що зараз діється на фронті, у сюжеті Руслана Сміщука. Зараз на фронті загалом ані миру, ані війни. Вдень переважно тихо, вночі гучніше. Раз на раз не приходиться. Буває, ну, кожен день, буває, неділю нема. Пострілюють, щоб дав відповідь, вивіз в больничку і отримав пулю в лоб. Ну, от так виманюють вони потихоньку. На такий вогонь вояки здебільшого не зважають і навіть не вважають за обстріли, бо за цією завісою може ховатися одна з найбільших небезпек – снайпери. Перший застрелений цьогоріч армієць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Недавно наших сусідів, 17-й, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ти вилізли, спостерігала, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Загалом цей фронтовий тиждень, на моїй пам'яті, мабуть, один із найспокійніших за весь час збройного протистояння. Є ще один фактор. Зараз тут на сході працює дуже багато міжнародних знімальних груп та репортерів. Такого тут не було, мабуть, з 15-го року. Можливо, саме через таку прискіпливу увагу світових ЗМІ ворог і зачаївся. Ось в інформаційній площині навпаки, щодня нові тривожні повідомлення. Але більшість бійців, з якими я спілкувався тут в окопах, спокійні і просять українців там, на мирних територіях. Менше паніки. Тому що дивлюся по новостям, ну деколи, то вже чуть не наступлення сьогодні, чуть не через годину. Менше паніки. Бо саме страх, некерована паніка і невпевненість в українській армії і є одним із завдань Кремля. Проте самі армійці, які тримають у разі чого перші удари, зібрані та мотивовані. У мене це війна особисто національна. Я маю багато родичів зі східних областей, маю мати з Горлівки. Та безліч моїх друзів загинуло тут. Ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал Інтер. До України прибула друга партія летальної зброї від США. Це допомога американських партнерів у протистоянні російській агресії. Загальна вага вантажу – 80 тонн, повідомив очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. Щоправда, яку саме зброю отримали наші військові, не уточнив. Перша партія допомоги з-за океану на 90 тонн надійшла кілька днів тому. І найближчими тижнями зброю Україні передасть Естонія. Йдеться про американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», повідомив посол країни Каймо Кууск. За його словами, йдеться про десятки ракет. Та точної цифри Кууск не називає. Якщо ескалація на українському кордоні зростатиме, Естонія готова розширювати підтримку, запевнив дипломат. Талін уже планує надати нашим військам артилерійські боєприпаси. Бійцям територіальної оборони дозволили використовувати мисливську зброю. Тепер кожен, хто вступає до таких підрозділів, має право на рушницю. Про умови та ризики її застосування розповість Валерія Коломієць. Контакт ліворуч. Це навчання добровольців територіальної оборони. В руках у них зброя-муляж. Але будь-якої миті замінити її може справжня. Уряд дозволив бійцям тероборони застосовувати мисливську зброю. Але за певних умов. У разі збройної агресії, самооборони та заходів щодо національної безпеки.
У меня есть карабин охотничий, ну, то есть то, что дозволено в нашем государстве иметь гражданским лицам. Мар'яна вже 2 роки як доброволець територіального батальйону. І рішення уряду підтримує. Каже, у разі надзвичайної ситуації боронити країну вони підуть не з вилами. Кожну суботу я прихожу на тренування, щоб отримати навики. Коли случився Майдан, ми всі могли надіти каски, да, прийти, бути в гущі событий. А потім, коли случилась російська агресія, ну, вже якби каску не наденеш і не пойдеш на поле боя. Військові експерти ініціативу урядовців підтримують, але вважають, що документ ще потрібно допрацювати. До того ж, в Україні немає основного закону про зброю, який би регламентував поводження зі зброєю і регулював спірні питання. Що стосується добровольчих формувань, то тут там чітко прописано кризовий період, тобто раптовий напад або воєнний стан. Що стосується питань самооборони і коли там є загроза власному життю, то це вже зовсім інша стаття Кримінального кодексу. І, на жаль, у нас це питання дуже слабко або майже не врегульовано в юридичному, в юридичній площині. Чому? Тому що немає закону про зброю. І не виписано чітко в Кримінальному кодексі, що таке самооборона. На сьогодні ж мисливську зброю добровольці мають право мати. Це факт. Але на вулицю з нею не можна. В будинку треба зберігати в сейфі, а використовувати тільки тоді, коли на це буде відповідний наказ. Валерія Коломієць, Василь Мінавщиков, телеканал «Інтер». На завтра запланована зустріч політичних радників, лідерів Нормандської четвірки. Її анонсували в Офісі президента. Щоправда, не уточнили, де саме її організують. Україну представлятиме Андрій Єрмак. Від Москви має бути заступник голови кремлівської адміністрації Дмитро Козак. Від Німеччини – зовнішньополітичний радник канцлера Єнс Плетнер. А від Франції – дипломатичний радник президента Еммануель Бон. Про реінтеграцію Донбасу та допомогу місцевому населенню говоритимуть у Києві. Сюди прямує іноземна делегація на чолі з міністром закордонних справ Великої Британії Елізабет Трас. Про це в ефірі програми «Подробиці тижня» повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. За її словами, під час цього візиту планується чимало заходів, спрямованих на поліпшення добробуту жителів прифронтової території. В кінці січня міністерка закордонних справ Великобританії планує бути у Києві, і ми будемо зустрічатися. Ми будемо підписувати документ, це буде створення фонду, лідируючу роль, у якому буде грати саме Великобританія, за що і велике дякую, і ще 4 країни, загалом це 5 країн, для допомоги Донбасу. Байден може розмістити 1000 американських солдатів у Східній Європі, таке повідомляє The New York Times з посиланням на анонімних представників адміністрації. За інформацією видання, близько 5000 військових Байден планує направити в країни Балтії та Східної Європи. Усе через, цитую, ймовірне вторгнення РФ в Україну. Очікується, що відповідне рішення президент США ухвалить вже цього тижня. Водночас у плани не входить розгортання військ у самій Україні. США наказали виїхати сім'ям своїх дипломатів з України. Це розпорядження для членів родин є обов'язковим. Водночас самі працівники посольств можуть залишитися в країні. В Держдепартаменті США наголосили, що цей захід є запобіжним і про евакуацію посольства наразі не йдеться. Воно і надалі працюватиме в звичному режимі. Напередодні Держдеп оновив рекомендації для американців щодо поїздок в Україну. Подорожі не рекомендують через збільшену загрозу військових дій Росії і COVID-19. Останню кібератаку на держустанову України провели спецслужби Росії. Про таке в ефірі програми «Подробиці тижня» повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він зауважив, що це був один із найбільших хакерських нападів за останні роки. І спрямований він на знищення інформації, а не на викрадення її. Масованість і скоординованість дій кіберзлочинців свідчить про ретельну підготовку, наголосив урядовець. І заспокоїв, персональні дані українців у безпеці. Можу стверджувати, що самі дані не постраждали. І я це роблю після, власне, всіх висновків, які зчинили наші спеціалісти з кіберполіції. Вони провели аналіз тих даних, які начебто пропонувалися як дані з порталу «Дії», і це виявили з зовсім іншими даними. Ця інформація, вона вже була відома, вона пропонувалася і продавалася ще до 2019 року.
Народні депутати повертаються із зимових канікул. Сьогодні в парламенті перша цьогоріч погоджувальна рада. А вже завтра народні обранці працюватимуть у звичному режимі пленарних засідань. Із актуальних питань, які нардепи планують розглянути позачергово, ухвалення законів для запровадження економічного паспорта українця. Також обіцяють зосередитися на пенсійній і податковій реформах, а ще на законі про столицю. Він передбачає розділення повноважень міського голови та очільника КМДА. Та передусім на порядку денному питання безпеки і оборони. Попереду нас чекають два напружених сесійних тижні. Ми зобов'язані використати цей час з максимальною користю для країни, для громадян, враховуючи ті загрози, що стоять зараз перед Україною. Головним питанням повинна стояти національна безпека і оборони та роль парламенту. Я також і повністю підтримую негайне проведення позачергового закритого засідання Верховної Ради України за участі всього сектору безпеки і оборони з приводу загрози повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Нам необхідно скоординувати діяльність парламенту, уряду, президента для чіткого реагування на будь-який розвиток подій. В Україні минулої доби зафіксували майже 13 тисяч нових ковід-заражень. Померли 67 людей, 2430 пацієнтів одужали. Найбільше інфікованих у Львівській, Сумській, Харківській і Хмельницькій областях, а Івано-Франківщина взагалі перейшла до червоної зони епіднебезпеки. Повністю вакцинованих в Україні 14 мільйонів 466 тисяч людей. Хвиля мутації омікрон може стати останньою, припускають у ВООЗ. Регіональний директор організації в Європі Ганс Клюге заявив, що впродовж наступних місяців пандемія коронавірусу в європейських країнах піде на спад. На його думку, найближчим часом завдяки вакцинації та кількості тих, хто вже перехворів на ковід, сформується глобальний імунітет. Четверта доза вакцини вдвічі посилює захист проти коронавірусу, заявляють у МОЗ Ізраїлю. Наразі в країні стрімко поширюється штам омікрон. На початку січня додаткове щеплення почали робити громадянам від 60 років і старшим, а також медичному персоналу. Четверта доза, згідно з дослідженнями, не лише підвищує стійкість організму до вірусу, а й захищає проти тяжкого перебігу захворювання. Ми бачимо, що четверта доза вакцини проти коронавірусу збільшила і посилила кількість антитіл. Це хороший показник, вищий, ніж після третьої ін'єкції препарату. Але все одно не гарантує повний захист від омікрону. Делегація Талібану вперше після захоплення влади в Афганістані прибула до Євросоюзу на офіційні переговори. У зустрічі беруть участь європейські та американські урядовці, а також представники афганського громадянського суспільства. Делегацію Талібану очолює виконувач обов'язків міністра закордонних справ Амір Хан Мутакі. Перемови триватимуть 3 дні за зачиненими дверима. Обговорюватимуть гуманітарну допомогу та захист прав людини в Афганістані. Зокрема, освіту для дівчат і жінок. Президент Вірменії Армен Саркісян подав у відставку. У своїй заяві, яку оприлюднили на офіційному сайті, він зауважив, що нині глава держави не має інструментів для впливу на внутрішню та зовнішню політику. Мовляв, разом з постійними нападками різних політичних груп на президента і його рідних, ситуація підриває здоров'я Керманича. Нагадаю, у результаті поправок до Конституції форма правління у Вірменії змінилася з напівпрезидентської на парламентську. А більшість повноважень перейшла до прем'єр-міністра. Армен Саркісян на посаді президента пробув з 2018 року. У Перу команда ветеринарів лікує морських тварин і птахів, що постраждали унаслідок масштабного витоку нафти. Паливо вилилося з танкера у порту міста Ліма під час розвантаження через сильні хвилі. Влада Перу оголосила надзвичайну ситуацію. Уряд презентував 3-місячний план порятунку довкілля, а також рибальської та туристичної індустрії на узбережжі. Птахи, які восени зазвичай відлітають у вирій, почали зимувати в Україні. Науковці вважають через те, що зими стали теплішими. Та якщо температура опускається навіть до мінус 10 градусів, вижити цим пернатим надзвичайно тяжко. Як волонтери допомагають птахам, розкаже Ольга Клюєва. Ця кумедна пара пернатих уперта кружляла навколо нас весь час зйомки. Лелека і качка, за словами організаторки притулку диких птахів, з мамку разом дбають одне про одного і охороняють подвір'я не гірше за собак.
Оно начинает перенимать поведение человека. Для меня это абсолютное показание эволюционного развития эмоционального интеллекта. У цьому притулку лишають лише тих пернатих, які не можуть вижити на свободі, поранених хижаками або постраждалих від рук людини. Цьогоріч довелося клопоти з цілими зграями перелітних птахів, які восени вирішили нікуди не квапитись, а перезимувати в Україні. Статистика цього року, мабуть, вона навіяна попередніми теплими зимами. В цьому році доволі багато видів птахів залишаються. Так само і лелеки, якийсь відсоток лелек залишається і не відлітає в теплі краї. Мабуть, це теж питання еволюції, тобто вони намагаються все ж таки замінити ось цей тривалий переліт, тривалий, виснажливий і доволі часто летальний переліт. Тому вони, мабуть, все ж таки вирішують змінити свої ось ці міграційні звички. За словами Марії Микитюк, зараз ми спостерігаємо велике переселення птахів на нові території. Залишаються зимувати найсильніші. Якщо виживуть наступного року, вся зграя може ризикнути і теж відмовитись від вирію. Фахівці радять не підбирати лелек, які не відлетіли, якщо птахи не мають ушкоджень. Люди завжди панікують, що, мабуть, щось сталося, як же ж так. Але якщо якщо птах не травмований, то він залишається через те, що сам там собі вважає за потрібним. Його не потрібно відловлювати, тому що в тому році просто була ціла спецоперація. Люди рятували, лізли на той стовп, щоб дістати здорового лелеку. Якщо лелека залишилася, у неї є певний план. У неї є певна стратегія. Не рятувати, а допомагати – це головне правило. Лелеки, горлиці, журавлі, качки і лебеді, які залишились вдома попри крижану воду і замерзлу землю, знаходять їжу і спосіб зігрітися. Тож найкраще – це підгодовувати птахів, коли мороз сягатиме нижче мінус 10. І не хлібом, а пшеницею, просом або насінням соняшника. Таким чином ви дасте змогу перезимувати великій кількості птахів, і вони просто не змерзнуть, не загинуть, а навесні будуть радувати вас співами. А ось кришити птахам булки ветеринари не радять. Від них псується пір'я. Це впливає на здатність пернатих літати, тож замість допомоги може серйозно їм нашкодити. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Благородні олені з різних куточків світу оселилися на Закарпатті. А привіз їх на Міжгірщину місцевий житель, щоб у майбутньому ці тварини заполонили карпатські ліси. Зараз олені живуть в умовах, наближених до природних. Мар'яна Мартин розповість, наскільки вони вибагливі у догляді. Ну, тут кормушки, їхні годівниці, тут їсти даємо зерно. Тут... Ці 4 гектари Юрій взявся чепурити 3 місяці тому. Вже встановив у лісі спеціальний паркан, годівниці, невеликі сіни. Заповнив їх пшоном, висівками, сіном. Десь у тиждень тона. Вони з кожним місяцем будуть все більше і більше їсти. Вони – це благородні олені. 30 тварин Юрій придбав власним коштом і привіз сюди. Усі рогаті іноземці. Хтось приїхав із Угорщини, а хтось… Із Нової Зеландії, з Англії, з Австрії. Це був чистий благородний олень, але селекційно відібрані. Одні з найкращих. Господар годує оленів двічі на добу. Доглядати за тваринами допомагає батько. Овець і овці вони їдять. І травичку, сіно. Та щоб задир не приходили, та щоб мало їли. Олені живуть тут у умовах, наближених до природних. Гуляють лісом, смакують гостинцями. До себе нікого не підпускають. Тому побачити їх не так і просто. Юрій заповнив годівниці, а нас просить сховатися. Ось їсти насипали, це овець із висівкою. Зараз ми відійдемо, сховаємось, вони почнуть сюди приходити їсти. Кілька хвилин у засідці і... Юра, там олень, олень же. Так, ось бачите, вони вже спускаються сюди до кормушок. Боже, які гарні. Чоловік каже, тварини ще не звикли до людей, триває процес адаптації. До їжі вони спускаються усім стадом, а помітивши нас, знову втікають. Частуватися пшоном залишаються найхоробріші. Ми вже можемо бути біля них, але за ними не стежити, не дивитися, бо вони лякаються, коли ти за ними наблюдаєш. Треба поводитися так, якби ти їх не бачив. І хоч олені у господарстві менше як місяць, чоловік уже навчився їх розпізнавати. У кожного, каже, свій характер. У когось там п'ятнишка на жопі є, у когось шия чорніша. Ну, так, там вже є імена, там рижик один вже є. Оленів чоловік обожнює змалку. У його володінні нині є і лев, і тигр, і вовки, і верблюди.
А вже навесні побачити рогатих зможуть туристи. Та не лише для цього, запевняє Юрій, він привіз тварин у Карпати. Так, як раніше олені стадами б'яли, зараз вже не так. Вони тут для того і завезені, щоб розмножалися і випускати їх у ту природу. Протягом 3 років Юрій планує годувати тварин, а коли вони виростуть і розмножаться, почне випускати їх на волю. Чоловік сподівається, що вже за кілька років карпатські ліси знову масово заселять благородні олені. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. 3 роки на пошук рецептів. Незвичне дослідження провели етноволонтери на Кіровоградщині. Вони взялися вивчати кулінарні страви, які готували господині 100 років тому. Для цього об'їздили майже 100 сіл і від старожилів записали рецепти місцевої кухні. Тож, який він? Смак регіону, розкаже Олена Бринза. Салат із буряка, помідорів, цибулі та часникових сухарів. Такий рецепт 100 років тому був вельми популярний серед господинь Кіровоградщини. Нині забутою їжею частують жителів Кропивницького. 5 страв за ретро-рецептами відтворив професійний кухар. Каже, усе вдалося. А найголовніше те, що ці смаколики нагадують багатьом дитинство, бабусину усмішку і тепло сільської печі. Якщо вам, допустимо, дати навіть звичайного пиріжка, який пекла вам бабушка, наприклад, то у вас себе зразу вспоминання дитинства. Ці та ще 200 рецептів з незвичними нині для нас складовими і способами приготування зібрала команда етноволонтерів. Для цього 3 роки поспіль їздили селами Кіровоградщини. Із уст старожилів записували, що і як куховарили 100 років тому. Так народилася збірка «Смачна Кропивниччина». Її видали коштом благодійників. Це не книга рецептів, це щось більше, ну принаймні для нас. Є страви, які передали нам онуки своїх бабусь, є страви з покинутих сіл, вже зниклих, наприклад, рецепт кваші із села Чорноліска Знам'янського району. Дегустує ретро Кіровоградщиною Сергій. До книжки увійшов рецепт від його бабусі із села Грушки – холодяна риба. Якщо по-простому, то це заливне з риби. Але що цікаво, що обов'язково там мало бути декілька шматочків картоплі вареної, морквинка варена, навіть цибуля варилась з четвертушками, половинками, вона застигала разом з шматками риби. Френзольки, гокачі, праники, вареники з піском, борщ із сухофруктами, зливане молоко та картопля-пуканка. Ось що готували на Кіровоградщині в минулому столітті. Більшість рецептів – це початок 20-го століття, це брак продуктів, велика оригінальність і винахідливість наших господин. Сучасним господиням кухня прабабусь смакує, тож ретро-рецепти планують брати на озброєння. Це наші рідні продукти, які ми звикли бачити на своїх столах. І у поєднанні такому нетрадиційному вони можуть, звичайно, бути прикрасою для нашого столу. Завдяки етноволонтерам давні страви Кіровоградщини відроджуються. І є все для того, щоб вони дістали друге життя і на сучасних кухнях, і в меню місцевих ресторанів. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. 2 найвідоміші картини «Генія доби відродження» Леонардо да Вінчі ожили на інтерактивній виставці у Берліні. Високотехнологічне шоу дозволяє відвідувачам взаємодіяти з Монолізою і перефарбувати таємну вечерю. Організатори за допомогою сучасних засобів хотіли дати гостям уявлення про багатогранну роботу митця як художника і ученого. Над проєктом понад рік працювала міжнародна команда з 20 дизайнерів. Після Берліну його планують показати в інших країнах Європи та Америки. Папа Римський закликав світ провести День молитви за Україну. Він має відбутися у середу, 26 січня. Під час недільної проповіді понтифік висловив стурбованість щодо зростання в Україні напруги, яка загрожує миру. І запросив усіх до політичних переговорів, які, цитую, були зосереджені на людському братерстві, а не на партійних інтересах. Ті, хто переслідує свої інтереси, завдаючи шкоди іншим, зневажають своє людське покликання, тому що всі ми створені як брати. Через це я також із занепокоєнням, враховуючи нинішню напруженість, я пропоную наступну середу, 26 січня, зробити Днем молитви за мир.
Українські спортсмени вирушили на Олімпійські ігри до Пекіна. З 4 по 20 лютого 45 наших атлетів змагатимуться у рекордних 12 видах спорту. До складу збірної війшли 4 олімпійські чемпіони – біатлоністки Олена Білосюк, Юлія Джима та Валентина Семеренко, а також фристайліст Олександр Абраменко. І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. До зустрічі і гарного вам дня!